Розумаха Валентина Бондаренко. Був холодний зимовий день. Крихітний, білий песик сидів на трамвайній зупинці і тоненько скимлив. Дядечко Юрко присів біля песика. «Ну і що мені з тобою робити?» Наближався трамвай, тож дядечко підняв тремтячу білу грудочку і сховав під куртку. Вдома випустив на кухні і налив молока у блюдце. Голодний цуцик почав жадібно хлептати, розхлюпуючи молоко на всі боки, а далі рожевим язичком злизав усе, що було на підлозі. «Ти бач, який розумаха!» – засміявся господар. «Живи з нами!» До літа розумаха підріс, знав потрібні команди і супроводжував дядька Юрка всюди. На риболовлю, по гриби, по суниці. Одне слово знав усі стежки в Пущанському лісі. Якось уся сім'я збирала шипшину в молодому сосняку. Поки дорослі оббирали великий кущ, семилітня донечка пішла шукати рясніший та й заблукала. Стали гукати маму, а коли побачила, що далі стежка розгалужується на дві, розгубилася і заплакала. Та все ж повернула ліворуч. Раптом поперек стежки ліг розумаха. «Розумашко, ти мене знайшов!» Зраділа дівчинка. «Ходімо удвох!» Але песик знов ліг поперек стежки. Потім ухопив дівчинку за штанці і потягнув праворуч. Уже за кілька хвилин донечку обіймала налякана матуся. А розумаха щасливий тим, що сім'я знов у купці. Бігав колами і заливався, мов дзвіночок.